Денний швидкісний поїзд Інтерсіті номер 740 сполучення Київ-Кривий Ріг подається на 8-му колії. До уваги працівників станції та пасажирів, коли від всякій колії поїзд відтягують, будьте уважні та обережні. Коли поїзд відтягують, будьте уважні та обережні. Денний швидкий регіональний поїзд номер 884 сполучення Харків-Зернове буде прийняти економічну платформу номер 2. Уважно показує денний швидкий поїзд Інтерсіті номер 740 сполучення Київ-Кривий Ріг подається на 8-му колії. Мерте вагоні починається з західної чорного вокзалу. Вихід до поїзда через дворик головного вокзалу, а також через східний та західний підземний перехідник. Сетерби, будьте уважні та обережні. Не стійте, чекайте за вхідом. І власне, Please stand clear of the platform edge.